Засідання сесії депутати розпочали традиційно із виконання гімну, молитви та депутатських запитів. Потім прийняли звернення до найвищої влади – ні антиконституційному свавіллю у Верховній Раді. Воно безпосередньо стосується позбавлення пільг певних категорій населення. Потім місцеві обранці вирішували, чи будуть в Коломиї працювати інвестори. Перше питання вимагало виділення земельної ділянки по вулиці Тютюнника підприємству «Лендхолдинг». Нещодавно його представники побували в Коломиї. Лишились задоволені, угоди підписані на рівні облдержадміністрації, погоджуються з Кабміном. Планується зміна законодавства, ведення лісового господарства. Тобто розглядається вже закон на довготермінову концесію лісу, так як робить вся Європа. Тобто ніхто не має права пиляти лісу, не підсаджуючи лісових. Це дуже серйозний інвестор, зазначив міський голова, тому і влада, і депутати зацікавлені, щоб він таки прийшов у Коломию і розпочав роботу. Це і нові робочі місця, і, звісно, поповнення бюджету. Вони видобувають ліс всюди по Європі канатним методом, тобто не будують дороги в лісах, канатним методом з тяжкодоступних місць. Тобто сьогодні в нас ріжуть ліс там, де є дороги, і це всі знають. Рідко будують дороги для цього, як правило, приносять шкоду навколишньому середовищу. Це є цивілізовані виробники, вони хочуть в нас вкласти 100 мільйонів євро в Коломийський завод. 500 робочих місць – це з врахуванням тих людей, які будуть добувати той ліс високо в гору. Депутати проголосували за виділення земельної ділянки, проте з умовою, що інвестор до 2 років покаже результати своєї роботи, тобто розпочне будівництво заводу. Друге інвестиційне питання стосувалося наболілого сміттєпереробного заводу. Кілька років тому мова йшла про його необхідність у місті, навіть був інвестор, але далі слід справа не дійшла. Тепер є нове підприємство, яке теж має мету – очистити Коломию від сміття. Інвестиційна компанія «Азербайджан», там спільне підприємство. Але це інвестори, вони не шукають збоку, вони самі вкладають гроші. Іде будівництво 3 заводів – Франківськ, Калуш, Коломия. Франківськ і Калуш – 100 тонн в добу, Коломия – 50 тонн. Всі розуміють, що воно нам потрібно. Наскільки реальні інвестори, ми подивимося. Рішення місцеві обранці прийняли позитивне і, знову ж таки, з умовою розпочати будівництво найближчим часом – до 2 років.